Україні посилили покарання за крадіжки. Починаючи з 7 березня 2022 року, за будь-які крадіжки особам загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Було внесено зміни до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за злочини за статтями 185, 6, 7, 9, 191 Кримінального кодексу, вчинені в умовах воєнного стану. Це основні майнові злочини, які завжди становили значну частину всієї кримінальної статистики в Україні. Крадіжка, грабіж, розбій, вимагання, а також розтрата і заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Між ними є суттєва різниця. Тобто крадіжка – це таємне викрадення чужого майна, тобто безпосередньо людина залишається непоміченою. Грабіж – це відповідно відкрита форма такої якби крадіжки, і вона кваліфікується по-іншому. І відповідальність, до прикладу, за крадіжку, наприклад, частину першу, це міг бути викрадений мобільний телефон таємно. Раніше люди знали, що за це відповідальність, штраф можливий, можливі громадські роботи, виправні роботи, арешт до 6 місяців або обмеження волі на срок до 5 років. Тепер навіть викрадення телефону кваліфікується як частина 4 статті 185 і відповідно карається позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Тобто ми розуміємо, що це суттєве збільшення покарання. Аналогічні зміни передбачені за грабіж, розбій та вимагання, які вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Всі ці злочини кваліфікуються одразу за частиною 4 відповідної статті 186, 187, 9, 191 Кримінального кодексу. Рахунок крадіжок також ще варто пам'ятати про те, що людина після того, як скоює злочин, такий, наприклад, як крадіжка телефону, який вартує 400-500 гривень, людину затримують в порядку 208-ї. І це означає, що вона не повертається додому, а поміщається в ізолятор тимчасового тримання, а далі їй обирається запобіжний захід, який можливий у вигляді тримання під вартою строком до 60 діб. Тобто ми розуміємо, що це набагато важче покарання вже в людини, хоча ми розуміємо, що запобіжний захід не є покаранням, а це лише є міра запобіжного заходу для того, щоб людина не вчиняла даний злочин ще раз. А отже, збільшилася кількість викликів кримінального характеру з початком воєнного стану та які види правопорушень фіксувалися найчастіше, розповів речник патрульної поліції. Стосовно викликів кримінального характеру з початком воєнного стану не збільшилося, навіть зменшилося. Наприклад, у порівнянні, якщо взяти аналогічний період минулого року за серпень, то 900 таких викликів було менше на території обслуговування управління патрульної поліції. Натомість виклики адміністративного характеру і правопорушення адміністративного характеру відносно зросли. Наприклад, за минулий тиждень з 8 до 14 серпня ми опрацювали 740 викликів, затримали 21 особу, яка може бути причетна до скоєння правопорушення, склали 37 адмінпротоколів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння алкогольного або наркотичного. Стосовно винесених адмінматеріалів, це загальна кількість, тільки за тиждень склала 1880, із них 196 порушення громадського порядку. Тобто за цими цифрами можна бачити, що виклики і порушення більше адміністративного характеру зараз мають кількість, а не кримінального. Також розповів про покарання та запобіжні заходи. Щодо покарання, у нас є єдиний момент у правовому полі, у правовій площині притягати до відповідальності. Якщо це адміністративне правопорушення, то тут є два напрямки. Перша постанова – це те, що виноситься на місці за порушення, наприклад, правил дорожнього руху. А виноситься постанова – це є розгляд справи інспектором на місці, і тоді вже є можливість у порушника оскаржити і звертатися до суду з оскарженням на термін 10 днів. Що стосується протоколів, це, наприклад, дорожньо-транспортну пригоду або за керування у стані сп'яніння. Це адміністративний протокол і розглядає його суддя. Наше управління тільки готує документи і скеровує до суду. А рішення приймається суддею. То тоді вже зрозуміло, що залежить все від цього рішення суду. Так діє притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо йдеться про злочини або кримінального характеру, про порушення, то тут, звичайно, на місце одразу викликається ключова оперативна група. І вже за результати слідства, якому ми передаємо справу, приймається до уваги висновок слідчого і справа також розглядається у суді.
Відповідно до пункту 11 частини 1 статті 67 Кримінального кодексу України, вчинення злочину з використанням умов воєнного або надзвичайного стану, інших надзвичайних подій є обтяжуючою обставиною, тож патрульна поліція закликає українців дотримуватися громадського порядку та бути слушними.